9 липня футбольний клуб Олександрія провів удома товариську зустріч з черкаським Дніпром. З цією командою Олександрійці зіграли вперше, адже вона лише дебютувала у першій лізі чемпіонату України. Тим не менше черкащани показали непогану гру проти досвідченого суперника. Наші футболісти розпочали поєдинок зі швидких атак, багато комбінували. Хороші нагоди для взяття воріт мали Артем Чорній та Дмитро Леонов, але не забили. Гості відповіли гострою контратакою, однак м'яч пройшов поруч зі стійкою. Та вже на 28-й хвилині Олександрійці пробили оборону суперників. Після подачі Станіслава Микицея з правого флангу Юрій Коломоєць ударом головою відкрив рахунок у матчі. Ще до завершення першого тайму гравці черкаської команди мали можливість відігратися, однак використати її гості не змогли. У другому таймі Олександрійці не збавляли темп своїх атак. Кілька нагод засмутити суперників мав Василь Грицук, проте його ударам не вистачило точності. А за кілька Кілька хвилин до завершення матчу Черкаському Дніпру відверто пощастило. Від забитого голу команду спочатку врятувала стійка, потім поперечена, а на останок й воротар. У підсумку поєдинок Олександрії з черкаським Дніпром так і завершився з рахунком 1-0 на користь нашої команди.